Відчутні втрати на передовій. Бойовики хотіли прорватися до Красногорівки, і в бою полягли 4 бійця. 7 поранених і 1 в полоні. Такі жахливі підсумки дня в зоні АТО. Як звітують у штабі, ворог помітно активізувався і масовано обстрілює і позиції українських військових, і житлові квартали, зокрема в Красногорівці. Після 4-ї години ранку окупанти відкрили потужний вогонь з мінометів, артилерії, танків та установок «Град», категорично заборонені Мінськими угодами. Так бойовики намагалися піти в наступ, але наші військові атаки відбили. Нагадаю, за минулу добу загинули також 4 українських захисників. 1 від кулі ворожого снайпера, 3 підірвалися на міні. Ще 3 солдатів отримали поранене. Дивіться репортаж Володимира Михайлова. І тяжелі, може бути, РПГ, СПГ, АГС. Тому дистанція обов'язкова. Тут передвигатися практично бігом. Прострілюється все в нас. Нічна активізація бойовиків по Красногорівці і Мар'їнці змушує армійців навіть в день, коли все вщухло, пересуватись між позиціями лише бігом. Ці позиції у Мар'їнці вчора потрапили під щільний стрілецький вогонь ворога. Якраз навпроти терикони, на яких бойовики встановили гранатомети та протитанкові рушниці. От коли, наприклад, ДШК прострілюють, то видно на ящики 12,7 повністю на виліз сквозної отверстия. Тобто ПТРД 14,5 – це ще більше. Житловим кварталам міста пощастило менше. Через обстріл загорілась одна з будівель. Однак з важкого озброєння бойовики цілили саме по позиціях у Красногорівці. Виїжджала плотно, працювала САУ. Тут все тряслося, працювала дуже глибоко. Ми слышали виходи, слышали приходи. Це десь було 10-15, може бути, кілометрів в глибині Донецька. Почали гатити бойовики 6-ї вечора. До самохідних арт-установок долучили гради партизан. Нового заряду ми бачили 28 мая. Перше іспитання того заряду, коли немає осколків і глибоке розривне дійство, іменно внутрь проникаюче. Тобто, розраховане на здання, на бліндажі. На тому озброєнні терористи не зупинились. За териконів у хід пішли і танки. Один з танкових снарядів влучив у квартиру Красногорівської п'ятиповерхівки. Місцеві дивом вижили. Засікали капонір, куди виїжджає танк. От, він приїжджає, відпрацює, і потім, ну що, здання багато, там укриття є де. Заїхав, і він в укритті. От це шаштаж Тілюскінця. О 4:15 ранку, коли здавалося все вщухло, російські наманці відкрили вогонь з новою силою. Однак одночасно бойовики вперед висунули розвідгрупу з 16 бандитів, яким вдалося навіть зайти в український окоп. Зав'язався ближній бій. Частично зайняла позиція на одному з опорних пунктів. Далі був бой. Бой продовжувався достатньо довго. Вони, видимо, хотіли завладіти повністю позиціями, але у них это не получилось. Значит, бой продолжался до половины 6 утра. Пол 6 группа была выбита оттуда. Після того, як окоп вдалося відвоювати, армійці на позиціях знайшли тіла 3 загиблих бойовиків. За попередню інформацію, це розвідувальний загін 100-ї мотострілецької бригади Росії. Не обійшлося без втрат із українського боку. Один армієць загинув в результаті ближніх боїв в окопах, ще 2 під час артилерійського обстрілу. 4-го бойовикам вдалося взяти в полон. Ну, вони як прострілювали дорогу, щоб техніка на допомогу не прийшла і все. Вони ж як, помимо того, що позиції прострілюють. От вони прострілюють. От, бачите, от де от прильот. Армієць пояснює, таким чином терористи намагалися вогнем відрізати захоплений окоп. Однак план провалився. Тепер армійці спостерігають за лісосмугою, куди відійшов ворог. Бачу посадку, в яку вони, ну, іноді буває, виходять. Ну, так, в будь-який момент можуть підійти, почати стріляти. Ну, то ли снайпер, то ли ще хтось. Таких серйозних втрат цього року на передовій ще не було. З чим пов'язана нахабна активізація російсько-терористичних формувань, українські армійці не знають. Але кажуть, точно зрозуміло, що це кінець так званого хрібного перемир'я, бо терористи ще ні разу не дотримували слова. Володимир Михайлов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.